Добрий вечір, любі наші малята, хлопчики і дівчата, матусі і татусі, бабусі і дідусі. Сьогодні зі мною в гостях мої маленькі гарненькі помічниці. Вероніка! Віка! Віка! А ми з вами знайомимось із творчістю рівненської письменниці Наталії Кириченко та її оповіданням «Райські яблука». Поліна, Ольга, Сніжана і Наталя у той день рано вранці теж вирушили в ліс по ягоди. Уже й перейшли потічок, що зміївся серед села і розтинав його на дві половини. Заглянули до старезного дуба велетня на околиці, бо там була грибниця справжніх боровиків. І вони ото часом, як їм заманеться, лізли із землі цілими купами. Поскубли край поляни, дикої малини, і, набравшись духу, подались у глиб лісу шукати нескубаного чорничника із дозрілими ягодами. І все було б, як завжди, якби Сніжана не почала. Ну що чорниця? Скільки ж її можна їсти? А цілий день у лісі волочишся, світа Божого не бачиш, аж в очах темніє. Ото скуштували б отих яблучок, що дід Цівон у себе має. Кожного дня ідеш повз його хату і все задивляєшся на червоні, рум'яні і ще й тоді манюсінькі, як іграшкові яблука. Твоя мама казала, що це райські яблука, додала Оля. І нікого у селі таких більше немає. Яблуня і справді виросла дивною, низенькою, з похилими, як у верби, гілками. І вся-вся усіяна, зацяцькована червоно-бордовими плодами. А що вже пахли вони? Того і не перекажеш. Росло це дерево посеред двору, ніби намальоване кимось. Ото скуштувати б таке яблучко, замуркотіла Полінка. Ага, скуштуєш? Дядько Цівон такий крутий норов має, що його жінка навіть не сперечається з ним. Усе робить так, як він каже, бо ще й бурчить потім. Хтось сказав, що у нього просили тих яблук, але він не дав. Сказав, що нехай краще доспіють, тоді нарве. А я куштувала, заговорила Наталя. Мене сусідка пригощала. Соковиті, пахучі і з медом. Отакої, то скільки ж діла? Треба підстерегти, як нікого вдома не буде, і труснути те дерево. Бо ж так не дасть, а хочеться, міркували наші дівчата. По правді сказати, той дядько Цівон був страшнуватий, похмурий, та ще й без одної ноги, яку залишив на війні. І прізвище Цівон, якесь таке їдуче, сільські діти його побоювались. Але що він мав рідкісну яблуню на всеньке село, знав кожен. І проходячи мимо його хатини до лісу, серед зелених мохів, папоротнику, копитняку, журавлини ще довго ввижалися і мерехтіли в очах оті загадкові райські яблука. Дівчата, обізвалась найстарша Оля. Хай на його десь не буде вдома. Може, ми трохи підступимось і спробуємо того дива. От будемо йти з лісу з ягодами і труснемо. Невтомно трудились дівочі пальчики. Брали ягоди, ставали синіми і запашними, що здавалося, ніяким милом не відмиєш ту синяву. Під кінець дня коробки були повні і важкі, мов свинцеві, вмощувались на худих дівчачих плечах і їхали лісом. Повертались додому втомлені і щасливі. І веселі їхні голоси дзвінко відлунювали у високих соснах. Вже нічого не хотілося, тільки додому і скинути гумовиці та відрові коробки з плечей. Аж раптом
як минули узлісся і ступили на сільську вулицю, цівонова яблуня постала у всій красі і затуманила дівчатам розум. Ні, ну не те, щоб дівчата з роду яблук не бачили, чи їх не було у селі. Було усіляких. І груші, і сливи у кожній хаті під кінець літа зомеліти можна від духу, що стояв, коли на чистий червінь на залізних бляхах вимощували порізану сушину. Нез'їжені яблука так і трухнявіли у городах під яблунями, ніхто їх не хапав. Але ось таких, як у казці, як намальованих, таких не родило ні в кого. Тільки у дядька Цівона. Дівчата, скажіть, це добре чи погано було, що дівчата так заздрили на ті дядькові яблука? Звісно, що погано. Так, воно то погано, але ж коли от бачиш таке гарне яблуко, ну його ж справді хочеться, правда? Так, так, хочеться, і можна попросити. Так, можна попросити. Можливо, дядько Цівон тобі дозволить яблука. Ну, це ми дізнаємось пізніше, а зараз, малята, час бігти до ванної кімнати, умиватися, чистити зубки і вкладатися спати. Отож, на добраніч вам і солодких снів! На добраніч! Бувайте! Солодких вам яблук!